Hello, Dolly. This is Louis. Dolly, it's so nice to have you back where you belong. Всім привіт! Канал Royal Shave. Хочу привітати хорошу людину, в якої сьогодні день народження, в якої я в свою чергу багато чого черпав з його відео, з його підказок, допомоги, Олександра Подоляна. Вітаю вас, Олександр, з днем народження. Бажаю вам міцного здоров'я, людського щастя, сімейного затишку, благополуччя, щоб на вашій життєвій дорозі лише було добро, щастя, сміх, радість. Нас притуманю радувати і надальше своїми відео, своїми розповідями. Ще раз, щастя, здоров'я, всього-всього найкращого. Дякую, що ви з нами, що довелось мені вас зустріти на своїй життєвій дорозі. Святом вас, Олександр!